Наші вітання радіослухачам світлої хвилі. Доброго Божого ранку усім, хто приєднався до нас саме у ці хвилини, якраз коли розпочинається інтерактивна програма «Свіже слово». Усім ранок добрий і хочемо з вами привітатися. Мене звати Едуард Льоза, а також поруч зі мною чарівна Ірина Суботовська. Ми вас щиро вітаємо. Ну і переходьмо до теми, яку сьогодні ми підіймаємо. Тема у нас, як анонсувалося, записана в приповістях Соломона, 29 розділ, 22 вірш. Там написано: «Гнівлива людина викликає сварку, а лютий вчиняє багато провин». От сьогодні про цих лютих і гнівливих ми будемо говорити. В російській мові там використовується слово «вспильчивий». І це показує, от, якщо помічали, коли дорога вся в пилу, і цей пил лежить до якогось моменту, до якоїсь ситуації. Або коли дощ пустився, пил прибивається, або коли машина проїхала, цей пил підіймається, або якщо ти ногою стукнув, цей пил теж піднімається на поверхню. От що це таке, дорогі радіослухачі? Можливо, хтось це знає через себе, не через когось там, а власне він ось така людина запальна. Коли коса на камінь, полетіли іскри, і людина розгорілася, кажуть, вспиліла, вспильчивий чоловік. Або ж навпаки, коли, знаєш, певну тканину чимось можна промочити, так, і лише там сірника донесеш, і все, вона вже... Вже відразу загорілася. Та от російською вспильчивий, а українською ми шукали, але таке знайшли цікаве. Гнівливий. Так, але ще як синонім, там є, ми читали, запальний. Запальний і лютий, лютість теж там вживається. Українською мовою запальний ми зазвичай розуміємо, що така людина енергійна, цікава, от, ну, вона, як кажуть, заводной такий. Але ми розуміємо, що запальний він може бути і ще в іншому і не дуже хорошому сенсі. В негативному, так. Тому що коли, знаєш, як буває, кажуть, тобі слово, він тобі слово. І оце починається і запалюється щось. Запалюється сварка, запалюються образи, запалюється певна ситуація, що все, я з тобою не розмовляю. Ну, це у жінок зазвичай буває. Звичайно, тільки у жінок. Ну, інколи і у чоловіків. І у вас, шановні радіослухачі, до вас питання сьогодні. Чи ви зустрічали в вашому житті? Чи була така ситуація взагалі? Ну, чи можливо зустріти в нашому житті таку людину? Їх же ж не існує таких вспильчивих. Навпаки, я думала, ти скажеш, чи зустрічали ви людей, у яких немає ні краплі ось цього, цієї емоційності, дуже швидкої реакції на щось? Чи зустрічали ви людей, які є не вспильчивими, не запальними? Вони завжди плавно, спокійно реагують на ту чи іншу ситуацію. Це ж як їх називають? Флегматики, да? Не знаю, можливо, правильно, наші радіослухачі нам це підкажуть. До речі, це теж зв'язано в якійсь мірі із темпераментом. І з іншої сторони, а можливо, ось цей стан, він і виправданий. Коли людина постійно на такому, знаєш, спокою, релаксі, він не може інколи відреагувати на якусь несправедливість. От дитина тобі вилазе на шию, а ти спокійний, ти зберігаєш у собі мир і не хочеш зараз виплескувати якісь емоції. Ти знаєш, захотілося побачити цей механізм, як за допомогою Божої мудрості можна натиснути на гальма своїх емоцій. Ти ж ну не можеш, от там психологи говорять, вам потрібно порахувати до 5, до 10, до 100. Як ти зможеш порахувати, якщо це миттєвий спалах? Це 2 секунди, ти не встигаєш навіть відреагувати. Ми переходимо до нашого телефонного дзвінку, і у нас є хтось. Доброго дня вам. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела... Меня зовут Наташа, я звоню из Харькова. Очень приятно. Хотела поделиться ситуацией по поводу гнева. Бывает ли он там правильный, неправильный? Когда только мы пришли к Богу, покаялись, вот там сестрой, ну, сестрами, и много начали над собой работать, и вот эту прям таблицу себе выписали из Ефесян, чего не должно быть в нас. И, ну, очень к этому относились трепетно, серьезно, там лишнего даже слова боялись сказать поначалу, чтобы же сразу, ну, очиститься, измениться. И к нам приходили гости, была однажды ситуация, когда пришли к нам гости, и, ну, мы там пили чай, общались, они были неверующие люди. И начали шутить, какие-то читать из газеты анекдоты, и пошли... И мы им делали замечания. Я сказала, не нужно этого делать, потому что здесь мы здесь молимся, и все, теперь это уже неприемлемо.
Они как бы проигнорировали, продолжили дальше. И второе замечание, и тогда я уже, ну, не выдержала, говорю, вставайте и уходите. На что они собрались, начали уходить. Но такие слова были, что вы же верующие, так же нельзя поступать. Так верующие не поступают, лица же вы не должны. И вот они так ушли все-таки, но меня мучило, Господи, как же, я же ошиблась. Опять я гнев проявила, я должна любить всех людей. И Бог мне показал, когда на следующее утро место Писания открыла и прочитала, как Иисус переворачивал столы в храме, и поняла, что, ну, для меня это было как поддержка от Бога, что все правильно, ты правильно поступила, и гнев здесь был уместен, если они пренебрегают, что здесь в этом доме. Был такий Ньютон. Але зараз не про того Ньютона, не про науковця, а є такий ще Джонатан Ньютон, людина, яка написала відому пісню християнську «Amazing Grace». За деякими історіями ця людина була настільки жорстокою, що люди, які навколо неї вони жили, вони дуже її боялися. Потім він пізнав Ісуса Христа, змінив своє життя, і після цього почалося вже зміни у його житті. І коли люди вже зустрічалися, коли знайомилися з ним знову, вони не могли впізнати того старого Джонатана, і Джона, вірніше. І вони настільки були здивовані цим змінам, цим, ну, цьому оновленню, що це вони казали, дійсно, Божа благодать, що людина була однією, а стала зовсім іншою. Тому, бачиш, є певні приклади. І я дуже сподіваюся і хочу, і вірю, що у нашому сучасному житті також є такі історії, такі свідчення, коли людина була однією, приходить до Бога, Бог змінює і забирає цей гнів, прояви таких емоцій. Ти знаєш, мабуть, що гнів або ось ця запальність, вона в якійсь мірі пов'язана також із образою. Обічливий чоловік. От та рана, яка відкрита, бо це може бути самооцінка, так, занизька або зависока, або це може бути рана. І якщо тобі торкнулися цієї рани, ти, відповідно, хочеш дуже швидко відреагувати. Тому, знову ж таки, мабуть, що і тут воно поруч один із одним ходить. Емоції – це особливий клас психічних станів, які відображають ставлення людини до навколишнього світу, до інших людей, до самої себе та до результатів своєї діяльності. І як ми вже з вами казали, що емоції, вони можуть ділитися на позитивні, негативні, і ще є два розподіли. Перше – це станічні емоції, які підвищують життєдіяльність людини, посилюють активність. От, мабуть, за них ми кажемо, що вони можуть бути, ну, більш позитивними. Наприклад, якщо людина відчуває гнів до своєї роботи, ну, наприклад, мабуть, краще не до роботи, а до результатів своєї роботи. От, наприклад, щось вона зробила. Каже, все, мені це не подобається, починаємо все заново, має бути все досконало, все має бути настільки добре, щоб і мені навіть сподобалось. Знаєш, є такі люди. І цей гнів, він переростає в мотивацію людини. Це можна, ну, мені здається, розцінювати його більш позитивною такою рисою. Це ось те питання, яке ми поставили. Чи може бути гнів виправданим, в яких ситуаціях? Ти зараз привів приклад із роботи, я була спостерігачем ситуації і знову-таки згадала дві ситуації. В одній – дитина, яка капризує, яка, можливо, не вихована, це не наша справа, вона вилазить просто на шиї мами, мама просить, там, будь ласка, зараз заспокойся, ми з тобою у міському транспорті, вийдемо на вулицю, я з тобою поговорю, дитина ні як не реагує. І мама говорить, я тобі вже два рази сказала, якщо ти мені це зараз іще раз будеш твердити, щоб я тобі купила в тому, ти отримаєш прямо зараз при усіх людях по одному місцю, зрозумів? І він продовжує, все, вона зривається, і вона в поривах гніву добряче йому, ну, дала. Так? І друга ситуація, в метро, коли мама сидить, мама дуже спокійна, а син стає ногою на сидіння, а потім дитя і до поручня, і починає гойдатися, або як? Підтягуватися, так. Заходить працівник метрополітену, який там їде кудись по справах, і звертається до мами. Якщо ви зараз не утихомирите вашого сина, то я проведу і вас, і вашого сина на перон. Будь ласка, вирішуйте, на що мама спокійно відреагувала. Манюсінький, садись, потім поговорім. Тобто, в якихось ситуаціях... А манюсінький сел? Ну, тому що дядя зі сторони зайшов, чужий, і соромно стало хлопчику. Тобто, у яких ситуаціях, якщо ви з цим згодні, гнів може бути виправданим? І ще маємо телефонний дзвінок. Доброго Божого дня. Алло?
Алло. Доброго ранку, як вас звати? Меня зовут Анатолий. Я верю, что Бог вообще не гневается, потому что Бог живет в неприступном свете. И люди, которые были в мире духов, они ощущали там совершенную любовь. И Священное Писание говорит об этом так, что в искушении никто не говорит, что Бог меня искушает. Искушает сам каждый, обольщаясь собственной похотью. То бишь, то зло, которое человек производит, оно к нему и возвращается. А Бог, Он есть совершенная любовь, да, Он судья. Это Писание, ну, в Писании написано, что Бог гневается. Это для ясности текста, для нашего понимания. А вообще, в мире духов работают юридические законы. Если человек производит зло на земле, оно к нему и обращается. Если мы больше, ну, как бы общаемся с Богом, мы приобретаем характер Бога. И тогда мы, даже если говорим резкие слова, то мы не гневаемся, а мы просто говорим правду. И я верю, что Иисус, это было написано в гневе, Он это не в ненависти делал. И как бы, ну, не понятнее нашего слова гнев, когда ненависть мы выражаем и то. Он это делал, ну, с возмущением, но там не было зла, ну, в том, что Он там переворачивал, ну, столы, там пены не было с его уст. То есть есть такое, когда мы говорим, ну, ну, возмущаемся, но мы как бы это говорим с любовью и состраданием. Чому цей стан виникає і чи можемо ми ним опановувати? Людина може опановувати? Може приборкати це? Я хочу швиденько зачитати смс-повідомлення від Ірини. Мір вам, дякую за вашу працю і за позитив на весь день. Благословінь вам на ниві Божій, Ірина. Звичайно, запальних людей дуже багато, і кожен з нас може запалитися і добрим, і поганим. Але це постійна праця над собою, над емоціями. І Бог нам дав можливість розрізняти всі види емоцій. Та, власне, вибирати і прикладати зусилля для того, щоб в гніві не запалюватися. Нехай нам Бог в цьому завжди допомагає. А до добрих діл – запалюватися. Це корисно всім. Це моя думка. Дякую. Дякуємо. Це було повідомлення із Луцька від Ірини. Спасибі. Вітаємо вас. Як вас звати? Можна говорити? Да? Можна. Да, добрий день. Я вас, ну, вітаю з хорошим днем. І хочу сказати людям. Всі говорять, що можна змінити свій характер, але можна тільки при помощі молитви. Без молитвы никто себе характер не изменит. Я с Богом уже 23 года. Я была очень вспыльчивая, раздражительная и очень сильно гневалась. Я в гневе могла наговорить такие гадости, а потом ходила и извинялась. И мне было стыдно. И вот как-то я читала Библию и прочитала, я не помню, то ли это у Экклезиаста, то ли это у Якова в послании, что гнев – это глупый человек. Человек, который глупый, он гневается. А теперь я просто забыла, что такое гнев и что такое раздражительность. Потому что если вы воюете с этими духами гнева и раздражительности, если вы им каждый день напоминаете, что вы Христовы, и что они не имеют права к нам прикасаться, они забудут к вам дорогу, и вы будете ласковым, хорошим, умным, мудрым Божьим ребенком. Пані Ірино, а скажіть, ви сказали, що я забула об этом, а ви перевіряли, да? Так я вже взагалі не знаю, що таке гнів. Я вже перестала гніватися. А якщо бувають і певні чинники, а подразники? А які б не бували? Да? Ви знаєте, от які б не бували. От у православних є одна така прекрасна молитва старців. Господи, какие бы я ни получил известия в течение сегодняшнего дня, не дай мне забыть, что все ниспослано тобой, и я все превозмогаю силой возлюбившего меня Христа. Мы зараз говоримо тільки про себе, а не говоримо про ту сторону, який ти можеш завдавати біль своїм всплеском негативних емоцій. Я якраз про це теж згадав. Я згадала ось цю історію, коли син навчав, коли батько навчав свого сина, показуючи, от коли ти будеш в такому запальному стані, підходь до паркану,
І забуває один цвях, так. І там пройшло якийсь там час, він уже не забував цвяхи, але тато підвів і говорить, що ти молодець, ти уже робиш хороші результати, показуєш, але тепер давай кожного дня ти будеш виймати по цвяху. І потім, коли весь паркан вже був без цвяхів, батько показує, мовляв, говорить, дивися, цвяхів уже немає. Але ось дірки від них залишаються. Так само і людські душі. Так, можливо, уже ми змінилися, але в людських душах все це запам'яталося. Рани заживають, а рубці остаються. І хочеться зараз з тобою також згадати, пам'ятаєш, це відомий вислів Цицерона, який казав, що саме гнів – начало безумія. Доволі часто в нашому житті, коли ми гніваємось, ми починаємо бачити світ, а верніше не бачити його, все, що нас оточує навколо. І от ми просто захоплені цим гнівом і керуємося тільки їм. І потім доволі часто, коли перечитуються справи, адмінсправи, які там у нас є ще, ну, покарання, судові так, справи, там написано «був в состоянні афекта». Так. І от, до речі, я відкрив, і там написано, зараз я вам зачитаю, десь в мене було про те, що саме такі складові, як ось, страсть душевного волнения, состояние аффекта, физиологический процесс. В уголовном праве обозначает особое эмоциональное состояние человека в возбуждении, вспышки таких эмоций, как страх, гнев, ярость или отчаяние. Тобто гнів, він може бути як складова оцього почуття афекту. Стану такого. Стану, так. Тому доволі особливо нам потрібно бути обережними, коли ми керуємося гнівом. І навіть Біблія нам каже, що «Пусть сонце не зайдет в гніві вашим». Повідомлення від Олега. А він пише: «Добре утро». Це не перше, що він пише. «Слово Господнє дає нам много советов, как победить гневливость». Притчі, 19 глава, 11 стих. «Благоразумие делает человека медленным на гнев, а слава для него – быть снисходительным к проступкам». Медленный на гнев – это мудрый. Снисходительный к ошибкам и проступкам других – это мудрый человек. Владеющий собой и не проявляющий гнева ни в каком виде – это мудрость. Гнев испытывают все. О, дякуємо, хтось це підкреслив. Гнев испытывают все, но те, кто скрывает гнев, те мудрые. Гневливость нужно признавать и разбираться с ней. К Ефесянам 4 глава 26 стих написано: «Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем. По себе заметил, что хоть я и был гневливым, но совсем себя таким не считал. И только когда признал эту проблему, тогда смог разбираться с ней лицом к лицу. Если позволить тлеющим уголькам воспламеняться, гнев может превратить вас в свирепого, огнедышащего дракона, пугающего тех, кого вы любите больше всего на свете. Есть только одна могучая сила, способная справиться с этим ужасным драконом, разрушающим все на своем пути. Эта сила – постоянное присутствие Христа в вашем сердце, наполняющее вас миром». Дуже дякую за повідомлення. Ну і на сам кінець інтерактиву «Свіже слово». За доброю світлою традицією ми набираємо світлу людину. І сьогодні у цій ролі виступає пастор церкви Спасіння Микола Савчук. Пастора Миколу, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді чути ваш голос в ефірі. Дуже радий можливості сьогодні поділитися кількома думками з усіма слухачами, і дякую за таку можливість. Перш за все, стосовно гніву, роздратування або інших подібних виявів наших емоцій, важливо зрозуміти, що гнів сам по собі не являється гріхом. Як не можуть бути гріхом будь-які природні емоції. Радість, смуток. Гнів – це природна захисна реакція на будь-що, що не так в нашому житті. Це нормально, коли ми бачимо якусь несправедливість, ми бачимо, що щось пішло не так, і ми відповідним чином відчуваємо обурення. Питання в іншому – що ми зробимо з цією природньою реакцією? Оскільки навіть Слово Боже, воно не каже «гнів – це гріх». Написано «гніваючись, не згрішайте». Тобто ми можемо гніватися, але при цьому мудро скерувати
своїм гнівом і правильно зорієнтуватися в цій ситуації. Також інше місце писання говорить, що гнів людський не творить правди Божої. Гнів людський. Ми знаємо, що Бог святий, і разом з тим Бог гнівається. Як же ж так святий Бог може гніватися? Очевидно, що є гнів людський, який не творить правди Божої, і гнів за Божим зразком, і те, як можна ним скористатися, який може бути правильним. Тому хотів би зі свого боку, як пастор, дати кілька порад, як бути в тих ситуаціях, коли від гніву потемніло в очах, коли ми відчули обурення, коли нам здається, що щось відбувається не так, несправедливо. Перша порада, яку дає нам Боже Слово, будьте повільні на гнів. Тобто, відчувши цю емоцію, відчувши обурення, закипівши, не спішіть нічого робити і казати. Коли потемніло в очах, ми говоримо ті слова, про які потім будемо жалкувати. Ми робимо ті вчинки, які потім завдадуть болю і нам, і іншим людям. І як хтось вдало відзначив, коли ви виходите з себе від гніву, не забувайте за собою закривати рота. Тобто в цей момент краще просто промовчати, перечекати першу хвилю. Адже Бог, гніваючись, він довго терпить. Він не спішить карати, він не спішить реагувати на якісь неправильні речі. Він є Богом довготерпливим. Друга важлива річ, коли ми гніваємося, важливо переключити фокус свого гніву на вчинок, а не на людину. Гніватись потрібно на вчинки, а не на людей. Ми знаємо з вами, що Бог ненавидить гріх, але при цьому він любить грішника. Об'єктом його ненависті є вчинок, явище, а не сама людина. Він завжди за людину, при тому, що проти певних її вчинків, її поведінки. Є цікаве місце Святого Письма, в Євангелії описується, що Христос поглянув на фарисеїв з гнівом, але при цьому сумував про них у своєму серці. Тобто він гнівався на їхні вчинки, на їхню поведінку, але самі фарисеї, вони викликали в нього смуток, співчуття. Йому було шкода, що вони так роблять. Він гнівався на вчинки, шкодував за людиною. Тому перше, будьте повільні на гнів. Друге, гнівайтесь на вчинки, а не на людину. І третя порада дуже проста, але насправді дуже важлива. Спішіть прощати. Біблія каже нам, що хай у вашому гніві не заходить сонце. Це можна сприймати буквально. Коли завершується день, потрібно оглянутися назад, і будь-що, що нас роздратувало, що вкрало наш мир і спокій, має залишитися у цьому дні. Кожний день має достатньо своїх турбот, і якщо ми вчорашні турботи переносимо у сьогоднішній день, вчорашні образи, гнів, непорозуміння переносимо у сьогодні, ми створюємо зайвий тиск на свою нервову систему, і відповідно ми не здатні справитися з цим навантаженням, виникає стрес, зайве переживання. Тому ніколи не переносьте вчорашні образи в сьогодні. Прийшов вечір, огляніться, проаналізуйте, подумайте, помоліться, попросіть у Бога сили і залиште сьогоднішній гнів у сьогоднішньому дні. А завтрашній день, він буде завтра, і краще почати його з чистої сторінки. Пастор, будьте повільні на гнів, гнівайтесь на вчинки, а не людину, і спішіть прощати. Ось такі прості поради. Дуже дякуємо, але ще одне запитання, яке час від часу лунає. А якщо людина в собі оцю реакцію тримає всередині, ви сказали, що одним із пунктом є промовчати, закрити рот. Чи не приносить це урон нашому організму, от фізично просто? Питання в тому, що гнів не потрібно виливати на людину, на яку ми гніваємося. Якщо ми почитаємо псалми Давида, ми бачимо, що Давид не один раз виливав своє серце, виливав свій гнів. Лишень він розказував ці речі не людям, на яких ображався або які його ранили, а він розказував це Богові. Інколи, коли ми читаємо псалми Давида, здається, що якби хтось так помолився в нашій церкві, ми б цю людину попросили вийти з залу. Ну як можна говорити такі слова, наповнені болем, розчаруванням? Питання в тому, що Давид не говорив це людям, він не говорив це публічно, він говорив це Богові, а вже потім воно було записано. Все, що нам потрібно вилити свого серця, щоб не носити його всередині, краще вилити Богові, який нас зрозуміє, а виливши це людям, ми отримаємо тільки зайві конфлікти і проблеми. Дуже дякуємо, пастор Микола. Останнє запитання, яке теж час від часу можна почути. Написано, щоб у гніві ми не згрішали. В гніві не согрішайте. Батьки запитують, як, коли ти в такому стані гніву на дитину, і ти вже приготував руку або ремінець, щоб дати по одному місці, як в цей час не згрішити? Як правильно вчинити?
Ну, на мою думку, у мене в самого двоє дітей, і діти якраз такого віку, коли часом доводиться братись за ремінець, на мою думку, не можна наказувати дитину в цьому стані. Тому що в стані гніву ми можемо не розрахувати свої сили, навіть фізично наказуючи, ми можемо вдарити не туди, куди потрібно. І в цьому стані часто робляться багато нерозумних речей. Я вважаю, що потрібно витримати паузу, заспокоїтись, потім обов'язково поговорити з дитиною, пояснивши, за що вона буде покарана, і все ж таки карати дитину в стані миру свого серця, а не спонтанно, на емоціях, як я вже сказав, дуже часто не розраховуючи ні сил, ні не пояснюючи, а просто виливаючи свої емоції. Наші емоції – це ще не привід карати дитину. Покарання – це частина виховного процесу, і воно має бути нормальним, спокійним, цілеспрямованим, як і будь-яка частина виховання, а не просто емоційним вибухом. Спасибі вам. Дякуємо. Дякую вам. Спасибі. Хорошого дня. Благословенного дня. Дякую вам. Також благословінь. Дякуємо вам. Нагадуємо, що з нами був на зв'язку Микола Савчук, пастор церкви Спасіння. І ми з вами також хочемо вже попрощатися і подякувати вам за те, що ви спілкувалися з нами, розповідали свої історії, свідчення і способи, яким чином ви впоралися або ще в процесі цього із гнівом. За сьогоднішній інтерактив хочемо всім подякувати. До наступних зустрічей. І наостанок хочу вам зачитати невеличкий вірш. «Слідіть в гніві за собою. Не допускайте перегибов. Порой такой душевный сбой страшнее ссадин и ушибов. А те потоки бранных слов в неадекватном состоянии сотрут с лица земли любовь и не поможет покаяние».